Доброго вечора. На годинку 20.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. І далі коротко про головні теми випуску. Правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у вбивстві своєї матері. В Миколаїві закрили обласну дитячу інфекційну лікарню. Кінологи Миколаївської Нацполіції розповіли школярам про особливості своєї роботи. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна завершився літературний конкурс «Війна очима дітей». Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні миколаївські поліцейські за обґрунтованою підозрою у скоєнні вбивства жінки затримують її сина. Також сьогодні були знайдені інші частини тіла загиблої, чиї рештки спершу знайшли на сміттєзвалищі. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками ДСНС дістали з річки біля півострову Аляуди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. Було здійснені пошуково-водолазні роботи, в ході чого на глибині 2 метрів була виявлена бочка, в якій, ймовірно, знаходяться останки вбитої жінки. Вказану бочку транспортовано на берег водолазами відділення підводного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій для подальшого огляду. Нагадаємо, 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. Він побачив 2 ножки і зразу позвонив. Поліцію позвонили і все. Після обстеження місця події та оперативних заходів правоохоронці встановили особу підозрюваного. Саме 35-річний син вбитої, громадянин Російської Федерації, який тривалий час перебував в Україні та мав посвідку на проживання. У день ймовірного вбивства він брав авто на прокат, а до цього чоловік придбав діжку, секатор, ніж та інші речі, які потім, як з'ясували правоохоронці, використав, аби приховати сліди. Пізніше з'ясувало, що навіть у історії його браузеру збереглись інтернет-запити про те, як позбутися тіла. Дану подію було кваліфіковано за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідством під процесуальним керівництвом прокуратури проводиться відпрацювання декількох версій мотивів скоєння даним громадянином цього злочину. Після проведення всіх слідчих дій та оперативних заходів даному громадянину буде повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обраний відповідний запобіжний захід. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Через аварійність будівлі в Миколаїві закрили обласну дитячу інфекційну лікарню. Пацієнтів перевели на лікування до інших медичних закладів міста. 7.03 з'явилася ця тріщина. Власне, з цієї тріщини почались основні тріщини по всій лікарні. 11.03 ми наклеїли перший маркер, який також тріснув. Будівельна організація провела експертизу. Висновок – існує небезпека руйнування будівлі. Ми вжили відповідних заходів, звернулись до управління капітального будівництва, була підготовлена робоча група, яка 1 числа виїхала на місце, подивила ситуацію. Вчора на ранок був повторний виїзд сюди. На жаль, ми побачили, що тріщин стає більше. До 19 години 2 квітня всіх пацієнтів перевели до інших лікувальних закладів. 15 пацієнтів переведено до обласної дитячої лікарні, 6 пацієнтів – до дитячої інфекційної лікарні і 8 пацієнтів було переведено в обласну дорослу інфекційну лікарню, де для всіх пацієнтів забезпечено якісні умови, а найголовніше – якісний лікувально-діагностичний процес. Заступник головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сирацький каже, до переводу пацієнтів з інфекційної лікарні підготувались за 1,5 години. Сумарно ми прийняли 16 діточок, з яких 5 було госпіталізовано до приймально-діагностичного відділення, та 11 діточок ми прийняли у імуноінфекційне відділення. За цей час була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування та 100% було забезпечено лікувальний процес.
Лікарня може прийняти ще дітей з інфекційними патологіями. До обласної інфекційної лікарні, де лікують дорослих, перевели 8 дітей. Нічого не скорочували. У нас є резерви по палатах, по боксам, куди ми і поклали, госпіталізували хворих дітей. Начальник управління охорони здоров'я Павло Георгієв каже, персонал лікарні буде працевлаштований. На сьогодні всі співробітники будуть працевлаштовані. Частина співробітників вже працюють у дорослій інфекційній лікарні, забезпечують лікувально-діагностичний процес для дітей, які переведені. Частина в обласній дитячій лікарні. Працівники дитячої інфекційної лікарні, побачивши журналістів, повідомили. Нам сказали подзвонять, але пропонували нам на декретні місця. Ізвиніть мене, на декретні місця, смисл який йти туди працювати? На місяць, на два, на півгода. З декрету вийде чоловік, я обов'язана буду йти. Для зведення нової будівлі дитячої інфекційної лікарні розглядають територію обласної інфекційної лікарні. Втім, коли саме розпочнеться будівництво, поки невідомо. Сьогодні ми відправили туди проєктантів та наше УКБ, щоб вони попередньо подивились по будівельних нормах, наскільки це можливо. Необхідно подивитись усі розрахунки, подивитись відведення землі, інженерні комунікації і так далі. Яка доля чекає на аварійну будівлю лікарні, вирішуватимуть депутати обласної ради. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Минув рік, як почалась реалізація медреформи. Які зміни відбулись на Миколаївщині та чи задоволені люди медичним обслуговуванням, по-новому дізнавались кореспонденти Суспільного Вікторія Андрушків та Ігор Чорний. У місті Миколаєві 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги заключили договори з Національною службою здоров'я України. На розвиток первинно-медико-санітарної допомоги у місті виділили 47 млн 59 тисяч гривень. Це дозволило, в першу чергу, підняти заробітні плати нашим медичним працівникам. Середня заробітна плата по місту на первинці медсестри від 6 до 9 тисяч гривень, лікаря від 9 до 16 тисяч гривень. Це вже сьогодні, в першому кварталі, наші медичні працівники отримують таку заробітну плату. Протягом минулого року була впроваджена поліклініка без черг. Сьогодні кожен пацієнт може через електронні носії записатися до лікаря на прийом. Таким чином, у нас практично відсутні черги на прийом до лікарів. Єдине може бути ситуація, коли звертається пацієнт в екстреному якомусь випадку, коли в нього температура, то тоді люди, які записані на прийом, вони можуть його пропустити, і в цьому ніяких проблем немає. Якщо якісь проблеми виникають в робочі моменти по черзі, то адміністрації закладу на це все впливають, поступово ці всі питання вирішують. Минулому році було виділено 3,5 мільйони на комп'ютеризацію, придбання саме комп'ютеризованих робочих місць для лікарів первинки. І вже сьогодні вони працюють, і з 1 квітня запрацював електронний рецепт по програмі «Доступні ліки». Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 – один із 7 центрів, що обслуговують людей за новою медичною реформою. Ми заключили договір з Національною службою. Ми автомінізувалися, це стали некомерційним підприємством. Ми закупили 20 комп'ютерів для наших лікарів. Сьогодні кожен лікар має комп'ютеризоване робоче місце кожного лікаря. Ми закупили 30 принтерів для роботи з комп'ютеризацією. Ми заключили всі лікарі, зареєстровані в електронній системі здоров'я e-Health, мають свої електронні підписи і заключають декларації з нашими пацієнтами через це електронне здоров'я. Ті люди, які уклали декларацію з лікарем, отримують безкоштовний пакет медичних послуг. Це лабораторне обстеження для цих пацієнтів, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на цукор, холестерин, вимірювання артеріального тиску, ваги зросту і тестами, обстеження тестами на ВІЛ-інфекцію, гепатити, вагітність та тропаніни. Це при інфаркті. Світлана Чекменьова – пацієнтка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. На прийом до педіатра прийшла із 9-річною дочкою Анною. Розвертаємося, дочка. Давай послухаємося. Отворачуємося. Ми сісі не будемо тут показувати. Можеш покажити стороночку туди.
Завжди реформа – це щось нове в нашому житті. І, звісно, є деякі речі, які є гарні, дуже зручні, деякі речі, які не так влаштовують. Ну, дуже гарного є те, що, звісно, є електронний запис, і можна дуже швидко і своєчасно підійти до лікаря, і коли буде зручно. А ось Іван Лаптів медреформою незадоволений. В очередний раз прийшов в больницю. Вкотре прийшов до лікарні, бо треба забрати довідку для військкомату. Зараз вже другий тиждень добиваюся того, щоб мені підписали один акт, через який мені довелося пройти практично 2 тижні обстежень і всього іншого. Коли раніше це тривало 2-3 дні від сили. 14 березня під час сесії міської ради депутати ухвалили рішення про перетворення закладів вторинної медико-санітарної допомоги в комунальні некомерційні підприємства. Зараз другою чергою йдуть наші стаціонари. В цьому році виділено на комп'ютеризоване робоче місце для стаціонарів 7 мільйонів гривень. Зараз ми впроваджуємо, проводяться, відпрацьовуються всі ці питання технічні. Тому є така надія, що до кінця року, з 1 січня 2020 року, ми повністю перейдемо на електронний документообіг в нашій медицині міста Миколаєва. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники кінологічного центру Національної поліції завітали до вихованців дитячого санаторію «Південний». Розповів про особливості роботи та продемонстрували вміння своїх собак. Дітей познайомили із поліцейськими собаками – Блондою, Бароном та Каріліолою. Продемонстрували вміння та навички тварин, за допомогою яких безліч розкритих злочинів. Діти спостерігали за діями службових собак, які виконували спеціальні команди інструкторів-кінологів. Загальний курс дресирування та затримання умовного правопорушника. Показали і пошук по сліду умовного злодія та визначення ним, в якому місці сховані кінологами речі та заборонені предмети. Пошук взуття, яке йому дадуть занюхати. Собачка прям носиком своїм висовує носик і дивиться. Мені дуже сподобалось, особливо великий собака. Мені сподобалось, як цей собака знаходить черевик за черевиком. Ще запам'яталося те, що собака добре виконує команди. Там їм показують, і вони все самі виконували. Мені це найбільше сподобалось. Ми святкуємо 25-ту річницю створення кінологічної служби в системі Міністерства внутрішніх справ України. Разом з працівниками первинальної превенції було проведено показові виступи в дитячому санаторії Південному. Були показані виступи з нашими службовими собачками, а саме було проведено загального курсу дресирування, затримання умовного злочинця, вибірка речей, а також пошук вибухових речовин на конусах. Після всі бажаючі приміряли на себе амуніцію, що використовують кінологи для тренування собак та спецодяг поліцейських. Євгенія Холубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна нагородили учасників міського літературного конкурсу «Війна очима дітей». Прийом робіт тривав протягом 5 місяців. Ініціювали конкурс члени Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та АТО.
У конкурсі взяло участь 18 дітей. Серед них восьмикласниця Катерина Іщенко. Її твір називається «Заради миру». Страшно чути про війну з книжок чи з телевізора, але ще страшніше від своїх близьких. Мій дядько є учасником АТО. Брутальний та мужний чоловік, але після повернення з окупованої території його життя кардинально змінилося. Єдиною метою для нього стало встановлення миру. І це те, до чого ми всі маємо прагнути. Особливо у наш час, у час військових дій на Донбасі, у час взагалі багатьох військових дій у світі, це дуже актуально, це потрібно висвітлювати, про це потрібно писати. До конкурсу допускались літературні твори різних жанрів. Головна вимога – воєнна тематика. Оцінювалось, щоб це були особисті думки, щоб це було не плагіат, щоб це було щиро, відверто і творча креативність навіть в цих роботах. І любов до батьківщини, України також це оцінювалося. Я скажу, що кожна робота – це філософія кожної дитини, вони дуже мудрі, діти наші, і є чому повчитися саме у нашої молоді. Візьмемось, друзі, за руки, бо разом ми – велика сила, любов'ю і вірою запалюємо свої серця, бо наше майбутнє – це наша країна. Для військових дій потрібні люди, які… Люди, вони добровільно йдуть на війну, щоб захищати свою батьківщину, тому про них треба згадувати та пам'ятати. Після того, як діти презентували свої роботи, організатори конкурсу вручили всім учасникам подарунки та грамоти. Общее впечатление сказала, що діти мислять нестандартно, видно, що це було. Загальне враження, що діти мислять нестандартно. Видно, що це були слова від душі. Це не добирають книжкові вирази. Знаєте, штампом «Я не хочу війни». Було видно, що діти розмірковують, і кожен сприймає мир по-своєму. Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У першій лізі чемпіонату України з футболу вчора зіграв перенесений матч 18-го туру. У селі Зоря Одеської області на стадіоні імені Бориса Тропанця місцеві балкани приймали Миколаїв. Матч розпочався зі стартового натиску у виконанні «Балкан». Але перший момент для взяття воріт вже на 13-й хвилині організували «Корабели». У 5 дотиків команда гостей вийшла з оборони в атаку. Півзахисник Миколаєва Зарічнюк виходив на голкіпера Олексія Паламарчука, але удар Євгена воротар парирував. На 21-й хвилині захист «Корабелів» блокував спробу пройти до воріт через центр. Але «Балкани» організували наступ другим темпом. Анатолій Опря виконав пас з глибини поля на хід Вадиму Златову. Півзахисник уникнув положення поза грою та переграв голкіпера гостей Аміра Агаларова 1-0. Гості заграли активніше. Після подачі Андрія Ковальова мав шанс Віктор Берко. Але після його удару головою м'яч пролетів поруч зі стійкою воріт. Все ж до роздягалень команди пішли за рівного рахунку. Після удару Сергія Кравченка м'яч влучив у каркас і відскочив на ногу Віктору Берко, який в один дотик вразив порожні ворота «Балкан». У другому таймі м'ячем заволоділи господарі. На 67-й хвилині після подачі кутового голкіпер Миколаєва не зіграв на виході, а захисники знову не втримали Вадима Златова. Удар головою – 2-1. Гості могли відігратися. Штрафний удар. Ігор Семенина влучив у стінку. М'яч відскочив знову до Семенини, але півзахисник пробив вище воріт. Перед фінальним свистком форвард господарів Дмитро Болокан не обіграв Аміра Агаларова. Рахунок не змінився. Перемогу здобули «Балкани» 2-1. Ну, звісно, дуже досадно і обідно програти матчі, тому що... Звичайно, прикро і ображливо програвати такі матчі, тому що, я вважаю, ми володіли ініціативою протягом більшої частини матчу. Звичайно, не дозволили нам «Балкани» створити багато моментів. Сьогодні, напевно, з тих трьох ігор, які ми провели у чемпіонаті, була одна з кращих за змістом гри, за діями футболістів. Але все одно нам не вистачає активності та агресії попереду.
Наставник господарів Андрій Пархоменко розповів, результату вдалося досягти за рахунок тактичних напрацювань та вивчення гри суперника. Все цілком вивчав, зараз була інформація. Все ж таки, перші дві на осліп гра була. Цю ми дуже вивчали, готувались. Єдине, що ми були в рівних умовах. Ми дві гри зіграли, і вони дві зіграли. І враховуючи, що у них дуже швидкі гравці передньої лінії, всі, хто грає, довелося, звичайно, і в обороні робити перетрубації. Звичайно, я задоволений перемогою, тому що кожен не лукавитиме, ти граєш на перемогу. І це дуже важливі три очки. Тепер Балкани восьмі і випереджають Миколаїв на одне очко – 23 проти 22. Наступний матч підопічні Шищенка проведуть 6 квітня. Це буде домашня гра проти Колоса з Ковалівки. Балкани тур пропускатимуть, адже їх суперник «Зірка» знялася з чемпіонату. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!